Ми вітання усім глядачам. Розпочинаємо тиждень. Зокрема, у сьогоднішньому випуску будемо говорити про таке. Побажання Україні та українцям вінничани писали на гірлянді з прапорців. Більше 40 тисяч подарунків для маленьких вінничан передав фонд Порошенка. Вінницький боксер В'ячеслав Узелков знову затанцював. Важливо все запам'ятати ці движення. Гірлянда, створена руками вінничан, прикрасить столичну новорічну ялинку. У суботу учасники Вінницького Євромайдану власноруч виготовили прикрасу. За основу взяли прапорці України та Євросоюзу. На них люди писали свої бажання. Ідея ця належить жителю села Затоки, що на Вінниччині. Саме він і повезе гірлянду до Києва. Однією з перших її бачила наша кореспондентка Лариса Бондар. Із національних прапорців та прапорців Євросоюзу мешканець Барського району Володимир Заєць створює гірлянду з побажаннями від українського народу своїй країні. Нею він планує прикрасити головну ялинку Києва. Хочеться, щоб вона мала і привабливий вигляд. І от у мене виникла така ідея обвити її гірляндою. Ну і потім уже не просто прапорцями, а прапорцями, які будуть підписані нашими українцями, майданівцями, та взагалі, хто не байдужий до України. У суботу на Вінницькому Євромайдані вінничани могли написати свої побажання на прапорцях та долучитися до створення гірлянди. Миру, добра, волі українському народу. Хочу бути вільною в нашій Україні. Мрію, щоб всі діти світу були здорові і щасливі. Мрію, щоб об'єдналися два майдани. Мрію, щоб справедливість була. Мої мрії всі здійснюються. Тому я вірю, що ваші мрії, мрії кожної людини, котра сьогодні прийшла на цю акцію, котра долучиться до цієї акції, вони об'єднаються і Господь нас почує. Автор ідеї планує об'єднати понад 1000 прапорців. Зв'язуюся з представниками Книги рекордів України. Вони готові занести ось цю гірлянду в Книгу рекордів, як найдовшу на Україні, принаймні. А якщо ми дуже постараємося, ми, здається, і в Гіннес всесвітньо попадемо. Долучитися до створення гірлянди побажань зможуть і мешканці інших міст України. Дорогою до Києва вона зупинятиметься на Євромайданах країни. Єдина умова – ніякого негативу, тобто ніякої майже політики, просто побажання чисто від душі, від серця. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». У неділю, 15 грудня, на Вінницькому Євромайдані пройшло народне віче. Як і у столиці, воно розпочалось о 12-й годині. На площі театральній зібралось кілька сотень людей. Кожен охоче міг висловитись у мікрофон. Більше сюди прийшли вже не вперше, дехто щотижня йде сюди всією родиною. Ми кожен тиждень приходимо на Майдан, коли збираються вічі в Києві. У нас немає можливості поїхати в Київ, тому ми вирішили, що ми будемо приходити сюди. Зробимо все, що зможемо. Мама як ставиться до такої ініціативи? Мама ставиться позитивно, мама просто хоче, щоб в нас була людська гідність. Буде життя, буде. Я віру, бо що би то ні стало, підіймаю обе руки тільки за справедливість, за справедливість. Я підтримую тих, які на Майдані. І мені дуже жалко, що силові сили протягнули руки к нашим дітям і внукам. Я їм дуже зачувствую, що вони там мерзнуть. Я хочу їм лучшої житті. Солодкі новорічні свята маленьким вінничанам забезпечені. Перші фури із солодощами виїхали сьогодні із нашої кондитерської фабрики. Супроводжують їх помічники Святого Миколая. Більше 40 тисяч подарунків. Таку акцію вже кілька років поспіль проводять міська влада спільно із благодійним фондом Петра Порошенка. Першими солодощі отримали учні 30-ї Вінницької школи. Більше на цю тему дивіться у наступному сюжеті. Свято розпочалось з виступу дитячого колективу «Джерельце». Голова фонду Порошенка Олексій Порошенко привітав усіх присутніх. Я дуже радий, що за всіми нашими подіями, які зараз відбуваються в державі, що про дітей і про майбутнє такі веселі свята ніхто не забуває. Хочу сказати, що саме дизайн в цьому році, виховуючи, що 650 років ми святкували першу письмову згадку міста Вінниці, то досить цікавий дизайн безпосередньо упаковки з тематикою міста Вінниці. І якщо ви звернули увагу, там є такі смайлики, це якраз той наш девіз, коли ми приймали програму стратегічного розвитку міста Вінниці, що місто Вінниця ми прагнемо, щоб було містом усміхнених, доброзичливих людей. Нарешті дітлахи дочекали солодких подарунків.
питались те, що нам роздавали подарунки. По завершенню урочистостей усі присутні на святковому дійстві проводили фури, які повезли дітям подарунки. Марія Бомбело, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Знову затанцював наш земляк, інтернаціональний чемпіон з боксу за версією ABO В'ячеслав Узюков. Його вдруге запросили на танцювальний проект на одному із центральних телеканалів. Він виконав один танець із учасником шоу. Вся Україна бачила це в прямому ефірі 13 грудня. В'ячеслав вже у Вінниці і одразу погодився дати ексклюзивне інтерв'ю нашій репортерці Олені Гук. Тож подробиці у її матеріалі далі. Затанцювати вдруге в проєкті «Танцюють всі» В'ячеслав Узелков погодився одразу. Коли ж дізнався, хто його партнер, засумнівався. Я прихожу в танцзал, мені такі, і дівчинка, адміністратор, оговорилась. Вона говорить, тебе чекає партнер. Я говорю, хто? Партнер? Не партнерша? Вона говорить, да, партнер. Я їду домой, як хочете, я їду домой. Я буду танцювати не з мальчиком, а з дівчиною. Але організаторам проєкту все ж таки вдалося вмовити В'ячеслава хоча б спробувати. Той здався, говорить, танець в стилі джаз-модерн, який поставили хореографи для нього та Діми, прийшовся до душі. Я так і зрозумів. Важливо все запам'ятати ці рухи, що за чим йде. Вложити їх в музику, не опоздати, не вийти, ну, тобто раніше не прийти. И где-то заглядывать на, ну, моего, получается, партнера, потому что он больше, ну, он профессионал, а я должен от него не отходить и не расходиться с ним. Все, тяжело. Я актер, и даже у меня выступление в клубе, а он меня не узнал и не пускал меня. Вот это самое главное, такая месседж того, что мне надо в клуб, а он актер на своей работе, поэтому меня не пускают. И тут началась у нас заварушка, потом он выбросил мои вещи, что меня привело вообще в ярость. И давай мне убегать. И мы начали показывать. Он мне показывает, что я типа могу как ты. И я ему показываю, что я же танцор, я умею танцевать. Он говорит, нет, вот я умею, начинаю там свои какие-то показывать штучки. Вот так вот у меня вышло. Финал того, что я хотел пройти уже, мы друзья. И оказалось то, что он мне говорит, типа останавливает меня, говорит, нет, Слава, я на работе, я не пущу все равно. Я думаю, да ладно, не хочешь, когда пойдешь со мной вместе. Я вот хватаю на плечо, я здоровая, сила есть, и прохожу с ним в клуб. Такой сюжет танцы. Танцюючий боксер говорить, якщо запропонують станцювати ще раз, він не відмовиться. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Ось такі новини ми приготували для вас на день сьогоднішній. Нагадую, завтра вже о 7.40 ранку перший випуск новин на телеканалі «Віта». Не пропустіть. Далі 8.40, 9.40. Не пропустіть також денні випуски о 13.40 та 14.40. Ну а підсумки дня, як завжди, будемо підбивати о 19.00. Сьогодні одразу після випуску новин до вашої уваги програма «На часі». І гостем нашої студії буде директор Вінницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлана Сулімова. Тож долучайтеся до цього діалогу, оскільки програма, як завжди, на телеканалі «Віта» в прямому ефірі. Дякую за увагу, гарного вечора, попри погоду, яку приготувала природа для нас на завтра. У вівторок у Вінниці синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Без істотних опадів. Вночі та вранці туман та ожеледиться на дорогах. Вітер західний 5-10 метрів на секунду, вночі 0-5, вдень 0-5.